З 2001 року Пирятинська філія ПАТ «Полтаваобленерго» виносить лічильники електроенергії із житлових будинків на вулицю, встановлюючи їх на фасадах. Проводиться ця робота відповідно до правил користування електроенергією. Користь від цього мають усі. Правилами користування електричною енергією, зокрема правилами улаштування електроустановок, лічильники для розрахунку електропостачальної організації зі споживачами рекомендовано встановлювати на межі поділу мережі за балансовою приналежністю. Власність споживача і власність енергопостачальної організації розділена. Значить, на даний момент, де нема заміни, провода, які йдуть голі в двір, вони, по-перше, небезпечні для споживача. Порості дерев, кущів, квіти ростуть. Для унеможливлення попадання під електричну напругу, значить, ми встановлюємо ізольовані вода. І згідно цього переходить межа балансової належності на лічильник. Не на ізолятори біля будинка, вже аж на саме лічильник. Споживач, не обізнаний з технічною термінологією, не переймається, яка користь в тому, що змінилася межа балансової приналежності. А от контролерові перевага відчутна одразу. По-перше, легше і контролеру, навіть якщо споживача нема вдома, зняти показники. Друге, що наш контролер не порушує Конституцію. Він не заходить прямо в приміщення до споживача. Подивився, пішов, ніяких, я думаю, претензій не буде. Де закрита калітка, звісно, тоді важко попасти туди. По крайній мірі, можна буде видно, хоча б, як поки новий ящик, поки новий щочок, прямо з вулиці це можна навіть побачити. Якщо лічильник старий, одночасно проводиться його заміна. Робота здійснюється відповідно до інвестиційної програми підприємства. Ми за цей рік поставили 1200 однофазних лічильників, 70 трифазних лічильників по інвестпрограмі, от таким образом. Ця процедура буде продовжуватися на цей рік, на кінець 15-го, початок 16-го. Нам виділено 200 однофазних лічильників і 20 трифазних. Для споживача це, по-перше, при заміні лічильника не будуть заходити в хату. По-друге, ті лічильники, які ми встановлюємо, вони розраховані на 16 років експлуатації, без повірки. Якщо ми раніше кожні 7-8 років заходили і міняли лічильник, то тепер 16. Значить, менше ми ходимо, менше у споживача нервів. І ці лічильники електронні, вони більш точніші і потужніші. Якщо там споживач надумав підключити щось мощніше, вони видержують. А ті 5-амперні були, вони слабенькі, горіла проводка, горіли розетки. Заміна лічильників спрямована на забезпечення прозорості у стосунках електропостачальної організації зі споживачами та попередження випадків розкрадання електроенергії.